Параграф 22. Утворення Кримського ханства, Суспільний устрій та культура ханства Держава Феодора в Криму. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, яку політику проводили Кримське ханство та Османська імперія щодо українських земель, які наслідки мали татаро турецькі набіги на українські землі. Утворення Кримського ханства та його входження до складу Османської імперії Монгольська навала та захоплення степових просторів при Чорномор'я і Криму суттєво змінили склад населення цих земель. Панівною етнічною групою стали монголи, що змішалися з половцями та іншими місцевими етнічними групами, до яких переважно застосовували назву татари. Поступово центр Золотої Орди зміщувався до Криму. Від кінця 13 століття монгольські хани дедалі частіше обирали Крим для постійного проживання. Одним із таких місць було місто Солхат, тепер Старий Крим. Утвердження монголів на кримських землях згодом спричинило і поширення там ісламу. У середині 15 століття Золота Орда розпалася, і на її території виникло кілька самостійних держав Велика Орда. Астраханське, Казанське, Сибірське ханства, Ногай і Кримське ханство, виникнення Кримського ханства пов'язане з ім'ям хана Хаджі Гірая. Хаджи Гірай зміг, спираючись на Литву, відстояти незалежність свого ханства від зазіхань хана Великої Орди. Це сталося за різними джерелами у 1449 або 1455 році. Після смерті Хаджі Гірая в результаті міжусобиці влада перейшла до його молодшого сина Менглі Гірая. Кримські хани зберігали формальну зверхність над українськими землями у складі Великого князівства Литовського та видавали Великому князю Ярлик на княжіння на цих землях. Останній був виданий у 1472 році. Проте влада Менглігерая була хиткою. На ханський престол претендували представники інших знатних родів. Менглігерай був позбавлений влади і ув'язнений. Бунтівний. Бей. Емінех звернувся по допомогу до турецького султана Мехмеда II. Останній скориставшись цим, у 1475 році оволодів усім південним узбережжям Криму та фортецею Азов у герлі Річки Дон. Менглі Герай, що опинився на волі, був змушений визнати зверхність султана. А кримське ханство від 1478 року стало васалом Османської імперії. Політичний устрій і соціально-економічний розвиток Кримського ханства. На чолі держави стояв хан, великий хан Великої Орди та престолу Крима і степів Кіпчаку. Як сподкаємець Мехмеда, він користувався правом верховного володіння землею. Частина землі була в безпосередній власності хана, яку він міг передати в спадок. Крім цього, хану належали всі Соляні Озера, а також необроблювані землі. Основну частину його прибутку становили надходження від торгівлі, здобичу та невільниками, що були захоплені в полон під час походів. Важливу роль у владній верхівці відігравало офіційне оголошення спадкоємці хана. Калга Султан і Нуреддін Султан. Вони мали окремі палаци, і їхня влада відрізнялася від ханської лише тим, що вони не могли карбувати власну монету. Особливе місце в управлінні ханством посідав великий бей, очі та вуха хана. Він командував особистим військом, стежив за порядком у столиці Бахчисарай, затверджував усі судові справи. За зовнішню безпеку ханства і відносини з ордами, що кочували за межами Криму, відповідав Орбек: усі найважливіші питання в житті ханства: війни і миру, витрат на отримання ханського двору тощо вирішувалися на державній раді дивані, до якого входили найвищі посадовці ханства. Важливу роль в управлінні ханством відігравав релігійний лідер Муфтій, який завідував судами, церковними володіннями освітою. Більшість населення ханства складали вільні люди, чимало з них були християнами. Основу господарства становило скотарство, коні, велика рогата худоба вівці. У передгір'ях Криму також було розвинене землеробство. Тут вирощували злакові, огородні культури, поширювалося виноградарство і садівництво. Стрімко розвивалося ремесло, гончарство, килимарство, виготовлення мідного і олов'яного посуду, кінської зброї, зброї тощо. Вирощування зерна в степах Криму було поєднано з відгінним скотарством. Сутність цієї системи господарювання навесні ділянку землі засівали. А поки хліб дозрівав, улус йшов зі своєю худобою на далекі пасовища. Восени він повертався та збирав достигле зерно. Формування культури Кримського ханства. Центрами зародження культури Кримського ханства стали резиденції ханів. Спочатку це був Солхат, згодом Кирк ОР. А на початку 16 століття Бахчисарай. До найдавніших архітектурних пам'яток ханства належать купольні усипальниці правителів, знатних людей і духовних лідерів дюрбе. Їх будували з тесаного каменю, скріпленого міцним вапняним розчином. Найдавніше дюрбе розташоване в Чуфут-Кале. Найбільш відомим є. Ескідюрбе XV століття, що розташовано в межах сучасного бакчисарая. Значне місце в архітектурі ханства посідали мечеті. Однією з перших мечетей була шестистофна базиліка під двосхилим дахом, закладена в 1314 році в Солхаті на честь хана Узбека. Храм добре зберігся до наших днів. У XVI столітті почалася розбудова Бахчисарайського палацу, який став перлиною культури кримських татар татаротурецькі набіги на українські землі Дике Поле. Після розпаду Золотої Орди, яка була одним із головних противників Великого князівства Литовського, Литовські князі втратили інтерес до союзу з Кримом. Цією ситуацією скористався Великий князь Московський Іван III. Після наполегливих домагань він зміг схилити Менглі Герая до Союзу, який був спрямований як проти Великої Орди, так і проти Великого князівства Литовського. завдяки цьому союзу Менглі Герай завдав остаточної поразки Великій Орді, захопивши і знищивши в 1502 році місто Сарай. Московсько-татарський союз трагічно позначився на долі українського народу. Перший великий напад кримських татар на українські землі відбувся в 1474 році. Особливо спустошливим був похід татар 1482 року на Київ. Місто та навколишні міста було роздорено і спалено. Хан Менглі, Єрай узяв багатий ясер після походу на знак. Дотримання своїх союзницьких зобов'язань хан надіслав московському великому князю Івану Третьому золоту чашу і таріль із пограбованого Софійського собору. У цей самий період на українських землях з'явилися турки, які в 1476 році спустошили буковино, а в 1498 році Галичину та взяли в полон близько 100 тисяч осіб. У результаті великого походу 1500 року був зібраний 50 тисячний ясир. За підрахунками істориків, протягом другої половини 15-16 століть було здійснено близько 110 великих татаро-турецьких набігів, у результаті яких українські землі на південь від Києва були майже знелюднені і спустошені. Ці землі дістали назву Дике Поле або Просто Поле. Опір українського населення став одним із важливих чинників формування українського козацтва. Перші згадки про яке в писемних джерелах з'явилися у 1489 та 1492 років. Ясир полонені, яких захоплювали турки і татари під час нападів на Велике Князівство Литовське, Польщу Московську державу. Козак слово тюркського походження, що означає вільну озброєну людину. Спочатку застосовувалося для назви жителів Дикого поля, які на свій страх і ризик на цій території займалися різними промислами, а згодом стало позначати соціальну верству. Генуезькі колонії князівства Феодоро. За німфейським договором між Візантією і Генуєю 1261 року генуезці отримали виключне право на торгівлю в Чорному морі. Генуесці на місці стародавньої Феодосії заснували торговельну факторію кафа, яка стала важливим торговельним пунктом між сходом і заходом. Також їм удалося витіснити з Криму своїх суперників, венеціанців. У генуесців складалися непрості відносини з монголами, а згодом і з кримськими татарами. Він не з укладанням союзів. Поступово до початку 15 століття геноесці уволоділи всім південним узбережжям Криму від Кафи до Херсонеса. У Сухдеї та Чимбало нині Балаклава, Вони збудували міцні фортеці. Поряд з геноеськими факторіями від кінця 12 століття в ірських районах Криму розвивалося князівство Феодоро. Його столицю було місто Феодоро, відоме також під назвою Мангуб. Феодорити змогли знайти спільну мову з монголами і мирно співіснувати з ними. Розквіт князівства припав на 15 століття. Воно мало розвинені сільське господарство і ремесла. Його населення становило 200 тисяч осіб. У 30-ті. Роки 15 століття розпочалася боротьба з гоноестями за вихід князівства до морського узбережжя, яка тривала з перемінним успіхом аж до підкорення кафи і мангупа турками в 1475 році. Кінець 12 -го. до 1475 року існування князівства Феодоро, середина 15-го століття утворення Кримського ханства, 1474 рік перший великий напад кримських татар на українські землі, 1478 рік установлення васальної залежності Кримського ханства від Османської імперії. 1489-1492 роки перші писемні згадки про українських козаків.